За даними Організації Об'єднаних Націй, атмосферу Землі щорічно спалюють мільярди тонн вуглекислого газу. Це призводить до парникового ефекту і незворотніх змін клімату на планеті. В Об'єднаних Арабських Еміратах вирішили боротися з цим. Щоправда, вони не саджають дерева. Тут створили першу у світі ферму, де за допомогою риб та креветок вирощують рослини для біопалива. Арабська авіакомпанія Etihad Airways виконала перший у світі комерційний політ на паливі з рослин. Рейс з Абу-Дабі до Амстердама тривав 7 годин. Врятуємо світ разом!